Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко. Дача, сад, огород, цветы. Мира и добра. Здравия вам, здравия вашим родным, а также здравия нашей матушки земле. Ее здоровье и наше здоровье очень тесно взаимосвязаны. Сбережем живой и здоровой почву, будем сами здоровы. Как же это сделать? Как сберечь плодородие почвы? как обогатить почву на нескольких сотках в течение одного сезона, как улучшить структуру почвы, как повысить воздухопроницаемость почвы. Вот эти важные вопросы всегда волнуют многих огородников. Ну а для этого огородники и садоводы используют выращивание сидератных растений после сбора урожая овощей на грядках. Мы также уже много лет сеем семена сетиратных растений и горчицу, и масличную редьку, выращиваем овес, рожь, фацелию. Если были былые годы, после сбора урожая картофеля, мы высевали семена горчицы и масличной редьки, и эти растения хорошо росли, наращивали большое количество зеленой массы, и хорошая корневая система нарастала, то в последние несколько лет из-за смещения времен года на полтора месяца в сентябре-октябре на растениях крестоцветных культур очень активно развивались вот такие вредители: крестоцветные бложки, рапсовый цветоед, мохнатая аленка, гусеницы совок, белянки, клопы, клопы черепашки и так далее. Вот посмотрите, что осталось от растений горчицы, семена которые я тоже посеяла вместе с семенами кормового гороха. Разница была в нескольких днях, я выбирала именно благоприятный день для горчицы. Вредители часть растений съели, листья превратили в решето. Растения горчицы угнетены и не дали ожидаемый результат. Зато Посмотрите, кормовой горох, семена которого мы впервые посеяли в конце августа в знаке весы. И затем тоже благоприятный период, начало сентября, вторую часть гороха докупили и посели. И он растет и уже цветет. Зрелище очень приятное. Высота растений гороха достигла в некоторых местах 80 и более сантиметров много зеленой массы. Естественно, в ноябре у нас на юге Украины, я снимаю видео 8 ноября 2022 года, уже не созреют в стручках горошины. Не будем мы наслаждаться горошком. Но наша главная задача получить эффективное органическое удобрение выполняется. В ближайшие дни горох будет скошен и заделан в почву. Все-таки уже приближаются холодные дни ноября, Вторая половина ноября ожидается уже довольно-таки прохладными ночами, там до 0 градусов. И вот и пришло время, когда уже корни гороха накопили из воздуха необходимое количество природного азота. Кстати, в этом периоде вегетации растения гороха накопили также такие важные элементы питания, как калий и фосфор и другие питательные вещества. Наше видео «Ответ» на просьбы наших подписчиков, которые писали под видео, когда мы показывали, что мы сеем горох, они нам выражали сомнение свое, что осенний посев кормового гороха не даст хороший результат. У нас на юге Украины резу результат получился хорошим. Доказательство того, что действительно результат хорош, это видео и эти прекрасные растения гороха. За два месяца и одну неделю мы использовали для влагозарядки почвы всего два полива. Правда, был еще плюс к этому еще и один хороший дождь. Также провели две внекорневые подкормки. Первую комплексными жидкими удобрениями, это через месяц после посева. И вторая подкормка была еще через две недели, в которой были питательные вещества, фосфор и калий. Мы используем для подкормки, внекорневая подкормка, органические жидкие удобрения фирмы mineralis Украина. Ну и, и это тоже дает очень хороший результат. Ну вот и весь список агромероприятий с выращиванием нашего сидератного гороха вот осенью 2022 года. К нам идет похолодание, это естественный процесс, уже скоро зима. Нынче Юпитер уже в рыбах. Ожидаем долгожданные осадки, чтобы измельченные растения гороха успешно были заделаны в почву и прошли переработку за зиму, став ценным органическим удобрением вот и выполнили мы свое обещание показать результат выращивания кормового гороха осенью на юге украины теперь можем попрощаться с вами и всего-навсего до нового видео этот, этот ролик подготовили раиса Гриченко и александр волик мира и добра вам еще раз желаем от всей души и здравия вам Тепла і уюта в ваших домах. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Гаріченка. Дача, Сад, Город, Квіти. Миру вам та добра. А також здоров'я вам та вашій родині та обов'язково здоров'я нашій матінці землі, здоров'я землі та наше здоров'я взаємопов'язані. І дуже дуже взаємопов'язані. Тому наша задача берегти землю її ґрунти. А для цього потрібно використовувати екологічні способи вирощування рослин та дбати про здоров'я ґрунту. Як зберегти родючість ґрунту, як збагатити ґрунт поживними органічними речовинами, і це треба зробити протягом одного року. І це треба зробити всього-навсього на декілька сотках городу. І як покращити структуру ґрунту та підвищити повітропроникність ґрунту? От такі цікаві питання. І щоб відповісти на ці запитання, багато городників та садівників активно використовують вирощування сидератних рослин після збирання врожаю. Ми також багато років сіємо насіння гірчиці, олійної редьки, вівса, жита, фацелі та інших. Багато років ми активно використовували насіння хрестоцвітих після збору врожаю картоплі. Але в останні декілька років пройшло зміщення пори року на півтора місяця, навіть майже на два місяці. Вересень та жовтень дуже теплі місяці тепер у нас на півдні України. В цей час активно розвиваються шкідники: хрістоцвіті, блошки, ріпаковий квіткоїд, волохата оленка, гусениці совок, капустяна білянка, різні клопи та інші шкідники. Ось подивіться, що залишилося від рослин гірчиці, насіння якої ми посіяли майже одночасно з насінням кормового гороху. І в гарний день листя як решето. Деякі рослини навіть загинули, залишившись без листя. Ось тому ми в кінці серпня, в час місяця в знаці, терези, а терези люблять горох, бобові всі культури. То, то ми посіяли насіння кормового гороху замість звичайних раніше гірчиці та редьки. Шкідників немає. Рослини добре розвиваються. Деякі рослини гороху досягли 80 см, а деякі підняли ще на більшу висоту. І ось як горох зараз цвіте. Є квіти білого та фіолетового кольору дуже гарна картина. Ось це таке зелене, здорове, соковите. Цей ролик ми знімаємо 8 листопада 2022 року. Живемо ми на півдні України, на півдні Одеської області. Наш прогноз погоди згідно планет підтвердився, до 28 жовтня, доки Юпітер знаходився в знаці зодіаку Овен, у нас було значно тепліше, ніж зазвичай. За два місяці та ще й тиждень горох гарно виріс. За цей час рослини е, гороху внесли вагомий внесок в оздоровлення ґрунту після Картоплі. Гарний горох, але через декілька днів рослини будуть скошені та закладені в ґрунт. Коріння достатньо накопила природного азоту, частинки рослин покращать структуру ґрунту та посприяють підвищенню його родючості. Бо в рослинах накопичені фосфор, калій та інші поживні речовини, що стануть цінним зеленим органічним. Доброго! Наш сьогоднішній ролик про кормовий горох це відповідь на запити наших підписників, які сумнівалися в успіхі цього посіву восени. При зміні клімату в нашому регіоні на півдні Одещини можна встигнути виростити сидиратний кормовий горох, і ми це доказали. Ось, ви бачите це відео і цей горох. До речі, сіяли горох насіння гороху в вологий ґрунт. Потім був у нас ще один гарний дощик. Більше опадів не було прийшлося двічі поливати горох. А також ми двічі провели позакореневе підживлення рослин через місяць після сходів насіння та через дві неділі після цього. Ми провели підживлення органічними рідкими добривами. Перше було з повним комплексом речовин, а друге підживлення провели фосфором та калієм. Це органічні добрива, екологічно чисті підприємства Мінераліс Україна. Ось і весь перелік заходів для того, щоб виростити такий гарний горох. Самим дуже подобається цей горо. Температура була, до речі, ідеальною. Вночі в основному були плюс 8, плюс 11, вдень плюс 11, плюс 20, інколи 22-25 градусів. Вночі декілька ночей, інколи було плюс 4, плюс 6, плюс 5. І в одну з ночей був заморозок біля нуля градусів. Ось і все, що ми сьогодні хотіли показати та розказати про сидератний кормовий горох, який виростили восени 2022 року. Зараз Юпітер знаходиться в знаці зодіаку Риби, а тож чекаємо на опади, щоб. Подрібнені та заорені частинки гороху перетворилися в поживні речовини, які збагатять родючість ґрунту для вирощування майбутньої картопельки. От ми й виконали нашу обіцянку підписникам показати, яким виросте горох восени на півдні України. Ну, а тепер можемо попрощатися з вами до нового випуску на нашому каналі. Як завжди, випуск підготували автори каналу Раїса Горяченка та Олександр Волік. Шановні глядачі, успіхів вам, процвітання, миру та добра! Побачимося!